Осінні канікули для дітей – це ще одна можливість не лише відпочити, а й більше уваги приділити своїм захопленням, заняттям у гуртках та секціях. Тому, аби канікули для уманських школярів проходили цікаво та змістовно, колектив будинку дитячої та юнацької творчості підготував ряд заходів за всіма напрямками роботи позашкільного закладу. Так, 24 жовтня було обрано міс осінь, а вже наступного дня школярі завітали в гості до казки. Знайома для всіх казка «Колобок» була представлена в оновленому варіанті. Крю-крю-крю, що за пісні? На яблуце чи у вісні? Йде сама та їжа брило. Га, іди, Соню, Галюшу. Дякую тобі, Ягруша. Дякую, ти будеш вдома, я вже падаю з утоми. Ні, додому я не піду, щоб ви з'їли пам'ятки. Насичений план роботи на осінні канікули не залишить байдужим жодного вихованця та відвідувача будинку творчості. Тому дружній колектив будинку дитячої та юнацької творчості запрошує усіх школярів з цікавістю провести час. Будинок творчості – це клас, усіх запрошує до нас!